Вбивче частування. У Дніпрі в парку Глоби гинуть качки. Причина, зазначають експерти, неправильне годування. Відтак люди, які хочуть зробити добру справу та пригостити пернатих хлібом чи здобою, навпаки, наближають їх до смерті. Чим можна підгодовувати птахів, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Останніми днями у парку Глоби перехожі натикаються на тушки мертвих качок. Експерти кажуть, скоріш за все, пернаті стали жертвами городян, які пригощають їх хлібом. Серед таких добродіїв і Валерія. Дівчина полюбляє прогулятися парком після роботи, тому у її сумочці завжди знайдеться смаколик для качок. Іноді буває, куплю собі булочку, або там може бутербродик якийсь з роботи останеться, і мені дуже подобається їх покормити, тому мені кажеться, що я роблю таке от немного добре діло. Орнітологи у свою чергу наголошують, усім птахам категорично заборонено їсти хліб, адже це може наблизити їх до загибелі. Організм качок не виробляє необхідних ферментів для перетравлення здоби. Відтак шматочки просто накопичуються у шлунку, а потім розбухають і бродять. Результат – отруєння організму. Хліб або булочки краще замінити, зазначає орнітолог Михайло Листопадський. Любі крупи, рослинні рештки, творог, якісь сири, але це мають бути якісні, непрілі продукти. Тобто все, що є на полицях наших продуктових магазинів, що є сировиною, а не оброблено якимось термічним, хімічним або якимось іншим способом. Тобто чим продукти більш природніші, тим вони краще будуть засвоюватися і птахами, бо їхні травні системи адаптовані до харчування саме продуктами сільськогосподарського спектру. Крім того, особливу небезпеку таїть хліб з цвіллю. Він призводить до тяжкого захворювання – аспергільозу. Від цієї недуги птахи вмирають вже за кілька днів. Аби не допустити масової гибелі пернатих, керівництво парку проводить роз'яснювальну роботу із відвідувачами. Ми повісили велике кількість запрещаючих табличок, говорящих про те, що птиць кормити не стоїть, не треба. Ми ведемо в соцсетях роз'яснювальну роботу. Ми розказуємо і показуємо, як птиці живуть і як їм комфортно. Комфортно в этой системе, что их устраивает, и что они не голодны, и у них все есть. Озеро, которое есть, в нем большое количество тех природных компонентов, которым вполне достаточно. Людям може здатися, що після підгодівлі птахи ситі, але вже за декілька днів може наступити смерть. Я сьогодні в котрий раз ходила, гуляла по парку, хотіла опять покормити уточек, а тут вижу, вот табличку повесили о том, що не можна птиць кормити. І как-то я задумалась, решила загуглить. Вот. И действительно нельзя, так и очень многие сейчас начали об этом писать, о том, что птички болеют, потом им очень тяжело переваривать хлеб, и впоследствии, к сожалению, умирают, и мое доброе дело оказалось таки, наверное, недобрым. Також мокрий хліб, який не з'їли качки, може стати причиною замулення водойми, навіть сприяти розмноженню щурів. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».